Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео мова піде про турнір, який з 15 по 21 грудня пройшов в індійському місті Чиннай. В цьому змаганні Україну представляв відомий харківський гросмейстер Павло Ельянов. Він опинився в досить потужній гросмейстерській компанії з восьми шахістів, зіграв декілька цікавих партій, одну з яких ми з вами зараз і розглянемо. Ільянов грав чорними проти відомого іранського гросмейстера, семисотника Пархама Максудлу, який значно молодший за нашого шахіста, та й рейтинг у нього вище. Е4 зіграв пархам, Є5, Кінєв-3, кінце 6, слон Б5, це іспанська партія. І після кінняв 6, Д3, так званий антиберлінський варіант. Слон c 5 грає українець, іранський гросмейстер міняється на c 6 Як відомо, брати пішака на e 5 тут не можна, оскільки буде ферзь d 4 подвійний удар на F2 і E5, і білі втрачають матеріал. Тому кінь bd 2 грає іранський шахіст, слон e 6 і тут брати на e 5 погано, тому 2 нулі. А тепер вже пішак e 5 знаходиться в небезпеці. Тому ферзь d6 грає харків'янин. Б3, маючи на увазі розвиток слона, А5 слон Б2 і ще один захист центрального пішака конем. Кінь G5 грає пархам і на А4 кінь df 3 Ф6, розмін на Е6, білі грають по центру. Розмін на цьому полі, взяття на Д4, два нулі, тура e 1 і чорні грають С5, проганяючи білого ферзя. Знову напад на нього, знову відхід b5, F3 і Б4. Після H4 С4 грає Ельянов, і тут відбувається розмін на Е5 з одночасним переходом до важкофігурного Мітельшпілю. Забирає пішаком Ельянов, тиснучи на пішака Б3. Однак і білі нападають на Е5. І в цій ситуації цілком можна зіграти тура ЕД1. Однак Максудлу вирішив забрати на С4. Чорні не беруть пішака. А грають тура А5, маючи на увазі маневр Тура С5. Тура ад 1 грає Максудлу, і тут бити ферзем на С4, звісно, погано, оскільки білі заходять турою на Д7 з загрозою мату. А після Тура Ф7, тура Д8, тура Ф8 і Тура Д1 чорний король в небезпеці. Тому Ельянов логічно продовжує маневр своєї тури, граючи на С5, тура Д5, тура б'є С4, нападаючи на С2. І тут на Е5 цілком можна було забрати Турою. після відходу ферзя захистити пішака турою з Е2. Якщо чорні дають шах, то можна спокійно відійти на h 2 І чорним треба слідкувати за можливістю тура Е7. Ця позиція приблизно рівна. Однак тура Е2 відразу зіграв Максудлу, і після тура Е8, захищаючи пішака Е5, тура єд Д2, h6, H5, король H7 і тура Д7. Загроза мату, тура повертається, король А2, і тура С6, тура 7 Д5, захист, тура д 7, тура g8. Як ми бачимо, Ельянов погоджується поки що на повторення позиції. Це положення рівне, однак Максудлу в цій парі себе вважав фаворитом і зіграв ферзь аж 3, відмовляючись від можливої нічиєї. Тут цілком можна було побити на А2. І далі ось такий цікавий варіант. Ферзі в 5 шах, король H8, пішак С2 під боєм, але білі забирають на G7 і тут фактично форсують. Перехід до еншпілю ферзь проти двох тур. Грати тура g8 погано, оскільки буде взяття на Е5 і королю треба виходити на сьому лінію. Тому ферзь g 8, але після взяття далі ферзь е 5, Тура d 6. Ось такий еншпіль. Комп'ютер оцінює його як абсолютно рівний. Хоча, звісно, тут можна ще грати досить довго. І не обов'язково в кінці ми отримаємо нічию. Однак Ільянов зіграв інакше. Замість того, щоб забрати пішака А2, він відійшов на F6. І тут білі цілком могли зіграти ферзь f5, переходячи до 4 турового еншпілю G4, Тура Е8, маючи на увазі зіграти Є4, це також рівна позиція. Однак Максудлу не поспішає розмінювати ферзів, грає ферзь g4, Тура c 3 король g 3 і Тура Ф8. І тут іранський гросмейстер припускається помилки. Йому треба було відійти королем на аж 2 назад. Але хто ж з нас зробить такий хід? Ферзь h 4 зіграв Максудлу, і тут розмін ферзів вже на користь чорних. Шах дає Ельянов забирає на е 4 Зв'язка пішака F3 не дозволяє побити туру. Однак тура б'є c 7. Цей ресурс дає можливість іранському шахісту зрівняти кількість пішаків на дошці. Після взяття розмін тур, і тут українцеві краще було піти Тура С4. Після королів 3 зафіксувати пішокову структуру білих на ферзовому фланзі і отримати серйозну статичну перевагу. Однак український шахіст, очевидно, знаходячись в цей ноті, дає шах. І після король g 4 позиція знову вирівнюється, оскільки після Тура А3 у білих є чудовий ресурс С4. Який не дозволяє чорним забрати на проході. Точніше, побити БЦ можна, однак після тура С2 чорна тура потрапляє в пастку. Звісно, цю ситуацію ми розглядати з боку Ельянова не будемо. Тут шансів виграти у нього фактично нуль, а можна й програти, якщо білі зуміють атакувати туру королем з поля Б4. Тому після ходу С4 українець зіграв Тура С3. І після король F5 розмін пішаків Б3. Забираємо. Тура Б2, тура Б4. Гра серйозно спростилася, однак найцікавіше попереду. Король Д5 грає Максудлу, атакує Туру, і можна, в принципі, відійти по лінії Б. Однак далі король С4 і взяття на Б3. Тому розмін ще однієї пари пішаків відбувається. Чорні грають тура g 4 після g 3 не грає тура g 5 Альянов. Справа в тому, що в цьому випадку білий король підходить на королівський фланг, і тут позиція з двома пішаками проти одного на одному фланзі. Це можна сказати вже нічия. Однак українець грає хитріше, він ставить короля на F7, не витрачаючи часу на взяття пішака h 5. Після король d5, король F6 і на дошці критична позиція цієї партії. Як показує аналіз, нічия у білих ще була. Треба було зіграти король D6, маючи на увазі після король G5 дати шах і відкинути чорного короля назад, а потім знову захистити пішака турою. І чорні не можуть досягти прогресу. Якщо зіграти тура g 5 то шах. І після Тура F5 просто переходимо до нічийного пішакового Еншпіля. Білі атакують пішака G7, далі взяття. І це нічия. Однак Максудлу зіграв інакше. Він пішов в Тура e 3 і випустив нічию з рук. Шах дає українець після король d 4 забирає на H5. І тут знову ж таки два пішака проти одного. Але білий король не може опинитися на королівському фланзі. Якщо він робить спробу піти на F3 через Е4, то просто шах, і цей пішаковий еншпіль, звісно, програний для білих. Чорні максимально активізують короля, грають аж 5 і поступово виграють. Тому Тура А3 зіграв Максудлу, однак Тура Є5, дуже чіткий хід відрізаючи по вертикалі білого короля. Після шаху тура f5, звісно, розмін тур білим не підходить. Далі король g5, король e 3 король G4 загрозує тура f3, g5 починає просувати пішаки Павло Ельянов, і позиція для нього вже програна. Далі грає тура B3. Його суперник аж 5, тура 3. Цілком можна було зіграти h 4. і Після взяття забрати, звісно, королем, залишаючи більш перспективного пішака, ж. Ну, далі все може прийти до відомої позиції, побудова моста. Однак після Тура А3 короля ж 3 зіграв Альянов ще краще розташував свого короля на ж2, не даючи жодних шансів супернику, зіграв Тура Ф2, і тут Максу Луна нарешті здався, оскільки після відходу короля на лінію Д на Д3 буде зв'язка тура F3. Ну, якщо піти на D1, то знову ж таки Тура Ф3, тут у нас, по суті, подвійний удар, і в будь-якому випадку чорні виграють. Ось така дуже серйозна гроцмейстерська боротьба. І, як ми бачимо, Павло Ельянов провів цю партію на досить високому рівні, його суперник помилився, і наш шахіст це використав на всі 100%. А тепер підіб'ємо підсумки виступу Ельянова на цьому змаганні. Павло Ельянов посів четверте місце, набравши 4 очки. Як ви бачите по турнірній таблиці, він поділив третє-четверте місце з чотирма очками з індійцем Харі Крішною, але поступився йому за додатковими показниками. Перше місце Домараджу Гукеш, Арджун Ерігайсі, друге. Там знову ж таки поділ і в хід пішли додаткові показники. Як вже було сказано, Харі Крішна третє місце. Як ми бачимо на перших трьох позиціях господарі майданчика. Індійські шахісти. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!